Кафель трещит над окном, над стеклом, вот самое, над зеркалом. Вот. И вот там трещина появляется здесь, в углу, і от там. Ну, я їх позашпаклював. Пан Володимир намагається заклеїти тріщини звичайною шпаклівкою. Врятувати стіни пенсіонеру не під силу. Така ж тріщина вже більше метра, завдовжки, зовні його квартири. Багатоповерхівка, кажуть мешканці, почала просідати. Виходить, дім аварійний. Треба його потихонечку сподівати. Вони ще грохочуть, там і несучі стіни. От це називається несуча стіна, її ніколи не можна трогати. Рух будівлі місцеві пов'язують із новими сусідами. Вони – співробітники університету залізничного транспорту. Житло їм надав заклад. Жильці почали ремонти і перепланування помешкань. Будинок тріщить по швах. Старожили в паніці. Я їм кажу, ну з п'ятого етажа будемо літіти к вам. Ну це вже так, я грубо, звісно, говорю. Ну, тим не мені, яка-то доля правди в цьому є. Будинок здали в експлуатацію в 60-ті минулого століття. На першому поверсі були ательє, дитячий садочок, навіть школа. Люди кажуть, він ніколи не був пристосований до житла. Нові ж сусіди зробили навіть окремі входи до своїх квартир. Було в нас 4 під'їзди, потім у нас стало з одної сторони 8, з другої 2 – 10 під'їздів. І беспокоїть людей те, що стіни по ночам тріщать, в сусідніх під'їздах стіни навіть підходили. Ми побачили і услышали, що пилять нові жильці. Вот. Когда мы подошли и спросили, а что вы пилите, потому что мы когда заглянули, это была несущая стенка. До балансоутримувача будинку, тобто до університету залізничного транспорту, місцеві писали пачками листи, зверталися до прокуратури, викликали в будинок відповідні контролюючі органи. Не допомогло. У навчального закладу своя правда і документи. У нас є висновки комісії, значить, в якій сказано, огляд приміщень показав, що конструкції, які забезпечують несущу спроможність будівлі, цілі і не піддавались руйнуванню під час ремонту. Тому загрози щодо руйнування будівлі немає. Крім цього, є висновки архітектури, значить, і заключення комісії ГАСКО. Наразі на першому поверсі будинку, пояснюють в університеті, 27 житлових приміщень. 25 з них мають спільний коридор. Дві інші оселі через проєктну недолугість користуватися ним не можуть. Тому і переобладнали виходи на задній двір. Анна Вернігорова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.